Міський конкурс «Повір у себе і в тебе повірять інші» проходив у Центрі дитячої творчості «Мрія» за спільною ініціативою Міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та управління освіти і науки виконкому міськради. Ціль нашого конкурсу – прежде всего виявити і підтримати вот таких талантливих діток, щоб вони розуміли, що вони сьогодні дуже талантливі. Что цели, которые они ставят перед собой, они выполнимы. И все участники, все победители сегодня будут награждены подарками, ценами от городского центра, от наших спонсоров, от дирекции Криворужского государственного цирка, от дирекции Киевской выставки бабочек живых. Для того, аби виявити найталановитіших учасників конкурсу, журі знадобилося чимало часу. Кажуть, претендентів на звання кращих було чимало. В результаті визначили майже 30 призерів та 5 переможців. Мені дуже подобалося участвувати на конкурсі. Я дуже довго готувалась. Ну, не довго, але пыталась зробити, щоб було красивее. Понравилось, хотіла виграти, виграла. Я робила різні роботи, і дерев'я, і підводний мир. Мне очень нравится ходить на бисер, это увлекает, очень интересно, современно. Каждый человек, он талантлив от природы, но, к сожалению, не у каждого имеется возможность раскрыть эти таланты. Сегодня мы сможем увидеть таких детей, наших звездочек, звездочек не только Ингулецкого района, но всех 7 районов нашего города. Конкурсы необходимы, они проходят целый год. И я рада, что мы сегодня приветствуем представителей разных отделов образования, разных городских центров социальных служб и их спонсоров и большое количество детей и их родителей. Всі, хто завітав на свято, мали змогу подивитися роботи, що взяли участь у конкурсі, та гала-концерт у виконанні талановитих хлопців та дівчат.